Я вас вітаю на каналі ГБО Технології. Сьогодні у нас на огляді буде дуже цікава машина. Це у нас Lincoln Continental, 3-літровий турбодвигун з безпосереднім порском, 400 кінських сил, і ми встановили на нього ГБО, і саме про це у нас буде розмова. Що цікавого може бути у автомобілі, який виробляє компанія Ford навіть для преміального сегменту? А те, що фактично вони реалізують тут всі можливі технології і рішення, які не можуть використовувати у стандартних автомобілях Ford, бо це занадто дорого. Такий автомобіль в США, Сполучених Штатах Америки, коштує приблизно 80 тисяч доларів, коли він стоїть в автосалоні. Коли він приїжджає в Україну, його ціна значно привабливіша, якщо я не помиляюсь, мова йде приблизно про 30 тисяч доларів. І уявіть, що автомобіль преміум сегменту ви можете придбати за ціною якогось RAV4, навіть якщо він новенький і цілий. Але в будь-якому разі ви ніколи не можете їх порівнювати по експлуатаційним можливостям. Газове обладнання робить цей автомобіль ще й привабливим з точки зору експлуатації, бо так він може бути дуже економним, якщо ви їздите зі швидкістю 70-110 км на годину, це буде десь 8-10 літрів на 100 км. Але якщо ми з вами говоримо про нормальну експлуатацію, 13-15 літрів на 100 і бажано 98-го бензина влітку, вам необхідно сюди заливати, інакше ніяк. Ми встановили сюди систему, яка, по нашому розумінню, найбільш сумісна з такими двигунами, надскладними, надсучасними і технологічними. Це система Prins VSI 3-ї генерації, яка саме передбачена для двигунів безпосередньо в порском Direct Injection. Це система, яка складається з форсунок Keihin. Keihin виробляє форсунки саме для компанії Prins. Це найточніше і найтихіше рішення з точки зору подачі пального, тобто вони працюють дійсно тихо, і у них точність складає відхилення від номіналу 2% у всьому робочому діапазоні. Це дуже точно для парової фази. Також у нас є блок керування газовою системою, яка по техзавданню розробила компанія Bosch. Це блок, який здатний працювати як з безпосереднім порском Direct Injection, так і з комбінованим, наприклад, D4S. Чи тут він називається DI плюс MPI. Також є просто чудо техніки. Це у нас такий ось газовий редуктор, який розміром з мою долонь, але він здатний забезпечувати потужність в 500 кінських сил, при цьому забезпечувати це максимально якісно, і чим швидше обертається двигун, тим і використовує більше газу, тим якісніше він готує суміш. Тобто у нього є два головних позитивних момента. Він і взагалі ця система, вона дуже швидко переходить на газ. Мова йде про метри, а не кілометри, поки вона прогріється і перейде на газ. Другий момент, на який треба звертати увагу, те, що він, цей газовий редуктор і ця система, повністю випаровує газ і немає цього рідкого залишку, який ми дуже часто бачимо в інших системах. Вони використовують всі можливі переваги 4-го покоління, а вади, які були доступні, тобто були наявні у минулому, вони виправили, і це дуже круто. Окремо треба зазначити, що ми не займаємось налаштуванням цього автомобіля. Ми записуємо певну прошивку, яка тут, а я дуже довго сумнівався, що так може бути, і вони саме тут відпрацьовують на 100%. Тобто у нас немає жодного зауваження по цьому автомобілю після того, як ми провели всі дорожні тести. Завтра я ще раз виїжджаю на трасу для того, щоб вам показати, як воно все працює. Окремо треба зазначити, що компанія Prins декларує співвідношення витрат бензину і газу у 95 на 5%, тобто 5% бензину на 95 газу. Зараз я заправив повний бак і ми приїхали десь вже більше 100 миль. Я хочу зробити 200 км, щоб у нас було максимально все точно. Що ми тут також цікаво зробили? Ми встановили надвеличезний балон на 90 літрів. Якщо подивитися уважно, відстань тут велика, тобто ви можете покласти декілька валіз і зовсім не відчути того, що у вас тут щось зменшився простір. Тобто перевозити стільки багато речей ви не будете ніколи. Окремо треба зазначити, що ми дуже постаралися і так і зробили. Тут у нас заправний клапан. Він посилений, тобто можна встановлювати це разом з перехідником і їздити скільки завгодно. З такими витратами пального, як тут, по трасі ви можете розраховувати на те, що автомобіль вам дасть десь 700-800 км запасу ходу. На газі, тільки на газі. Ще плюс бензин. Ми встановили ось тут газовий перемикач. Його не видно, тобто автомобіль у нас повністю не видає наявність газової системи. Ну, а завтра, коли буде вже світло, я покажу, наскільки це крута тачка з панорамною кришею, з масажем на передніх сидіннях, з світловими акцентами. Тобто все те, що робить Lincoln Лінкольном. Автомобілі Lincoln мають таку назву саме у честь одного з президентів Сполучених Штатів, і через це вони відносяться дуже уважно до деталей і зрозуміло, для кого вони проєктуються, такі автомобілі, де втілюються всі можливі технології і все, що необхідно, щоб люди певного статусу відчували себе комфортно і якісно. А сам автомобіль міг конкурувати на рівні з німцями і японцями. Хоча тут своя харизма і вона на кожному підійде, тобто треба в будь-якому разі, щоб ви потестували його. Друзі, в наступній серії я вам покажу, як він їде, як він виглядає при загальному світлі, що є в салоні, тобто про ті властивості і можливості преміального автомобіля від Lincoln і Ford, про динаміку розгону, тобто про все те, що може вам бути цікавим. Якщо ви розглядаєте такий автомобіль для покупки, ви просто вам цікаво зрозуміти, в чому різниця. На цьому все. Дякую, що розповсюдили відео, поставили лайк і написали комент, що допомагає розвивати канал по ГБО і автомобілях. До зустрічі!